Є ще хороший проєкт, який ми вже довго реалізовуємо, кілька років. Він ще в такому процесі. Це палац Фредро і Шептицьких у село Вишня Городоцького району Львівської області. Це єдина збережена пам'ятка по родині Шептицьких Фредро. Ну, для тих, хто не знає, Олександр Фредро – наполеонівський офіцер, який брав активну участь в тому, що спалили Москву. Крім того, великий польський автор комедій польських. Він є дідусем Андрея Шептицького. Всі знають переписку Софії Фредро, з дому Фредро Шептицької, з її сином Андреєм Шептицьким, але не знають, хто насправді був дідусем. А дідусем був правий капітан наполеонівської армії. І він ці всі свої комедії написав, власне, більшість з них написав у селі Вишня. І зберігся палацик. Він зараз належить до аграрного коледжу у селі Вишня. Директор дуже відкритий до співпраці. Ми там з ним, з паном Клебаном, зробили таку невеличку меморіальну кімнату, відновили, змурували прекрасну кахлеву пічку стару, перенесли. Там збереглися меблі часів Фредро, нікому не потрібні. Не розікрали, тому вони були дуже великі, вони не влазилися просто в сільських квартир. Робимо ще інші якісь там картини вивішують, до речі. І картини там теж. А де взяли? А добрі люди дарують, наприклад, Володимир Костирко написав портрет Олександра Фредера фантастичний, і ми там його повісили. Добрі люди оправили, добрі люди є. Жінки зорганізувалися, чому кажу жінки, бо власні жінки, і пошили таку репліку сукні Софії Фредеро Шептицької в заміжжі. Тобто люди роблять, не крадуть, а навпаки приносять. Є й таке. Хтось там крісло свого дому, я колись пограничний, подарував. Хтось картину, хтось графіку, хтось в рами оправив, хтось штори повісив. Тобто справжній такий народний музей? Абсолютно справжній. Там про пам'ятна кімната. Якщо це розвиватиметься, там мало бути акції, роторі клуби там робили вичищення парку. Професор Кучерявий з лісотехнічного інституту, який спеціаліст в тих справах, бо я не можу розрізнити, яке дерево, яке цінне, яке не цінне, яке треба зрізати. Робимо там пікнік такий і вичищаємо той парк. З однієї сторони, це ніби забава, з іншої сторони, добра справа. Крім того, провели архітектурні заміри всього цього, про великий практик студентів і нашої політехніки, і краківської політехніки. Дівчатка Лежачина, там же збереглася ліпнина на долівці, і там цілими добами вималювали оці всі ці рокайлики і так далі, документували з лінійкою, облазили підвали, горища, тобто провели, по суті, документацію цієї пам'ятки. А це єдина пам'ятка, яка збереглася по цьому роду. Мало того, для роду Шептицьких є фундація роду Шептицьких, ми з ними є в тісному контакті. І Андрій Шептицький, але вже юніор, не по лінії митрополита, бо митрополит не міг мати дітей, але по лінії інший. Вони приїжджають туди, приїжджають з маленькими дітками, і ми їх зустрічаємо, і процес іде. Оце справжній культурний процес, оце справжній живе. А якщо бажаючи, як туди можна потрапити? Ну, можна зателефонувати до Дмитра Клебана, ну, він коли буває відкрито. Там під'їжджають ці якісь екскурсії туристичні, воно вже помаленьку починає включатися в туристичні якісь розклади. От Ірина Магдиш і Ярослав Рущишин поставили навіть вказівник перед рудками на дорозі, що ось до палацу Фредера півтора
кілометрах. Перший вказівник історичний, ну, до історичної пам'ятки, який був поставлений в Львівській області. Після того управління туризму просило в нас, так мовити, щоб ми їм надали консультації, як це робиться. До речі, вже після того вони поставили на багатьох дорогах Львівщини. Але це був найперший, по суті, історична пам'ятка теж свого роду, новітня. Найперший вказівник. Європейзований такий з європейського стандарту, коричневого кольору, все з силуетом цього палацику, все по-серйозному.